У Індонезії посилили рівень небезпеки через вулкан Анак Кракатау. Напередодні там почастішали викиди попелу, тож зону відчуження навколо кратеру розширили до 5 кілометрів. Жителям прилеглих районів радять носити захисні маски та окуляри. Нагадаю, 5 днів тому сталося виверження вулкана Анак Кракатау, яке призвело до цунамі. На островах Суматра та Ява загинуло понад 400 людей. Тисячі мешканців втратили дах над головою. У Євросоюзі заявили, що готові надати Індонезії необхідну допомогу.